Правоохоронці продовжують вилучати немирні знахідки у мирних мешканців міста. Оперативники Слов'янського відділення поліції виявили у місцевого жителя автомат Калашникова, карабін, більше 4 кілограмів пороху і більше, ніж 20 патронів різного калібру. 57-річний чоловік пояснив, що зброю і боєприпаси він знайшов на території занедбаного заводу після закінчення військових дій у місті. Зберігав у себе вдома, у дивані. Я поїхав навістити мать. Заехал в заводе АИС, ну, были раскрытые ворота там, вот, и толпа людей была там. Ну, интересно, думаю, ну, заеду, посмотрю. Стоял УАЗик, и в УАЗике лежала гора оружия. Ну, соблазн вот этот, ну, взял. Для чого зберігав такі небезпечні знахідки, чоловік пояснити не зміг. А ось до поліції піти побоявся. Боявся сообщити поліцію. Ну, звісно, розкаюся. За даним фактом, розпочати досудове розслідування за частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Підозрюваному загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.